заморочилась, потратилась, дуже класно. Юля, ти розкажи про свого чоловіка. Дівчата, ми з ним так склались вже 5 років, як не живемо разом. Тобто від народження Аліси? Приблизно Алісі був місяць, як ми з ним розбіглись. Досі ти заміжня? Я виходила заміж в Перу. В Перу ми не оформлювали розлучення, а в Україні шлюб не реєстрували. Чоловіка мого звати Карлос. Він перуанець. Ми познайомилися, мені було 24. Йому було 36 років. О, Боже, старий. Він дуже гарно виглядає. Він виглядає як діджей. Він дуже стильний, він гарно одягається, він вміє себе показати, він видний хлопець. Скільки йому зараз? 42. Боже, але це не можна. Чому? О, Боже. Бо для всіх йому 31. А де ви познайомились? На другому уроці інтернатури до нас в лікарню приїхав представник по пластичній хірургії з Каліфорнії, але він родом з Латинської Америки. І ніхто не знав ні англійської, ні іспанської, і покликали мене, і я почала переводити, і потім з його допомогою я поїхала на стажування. В Перу він мене познайомив з його родичами. Це були батьки мого майбутнього чоловіка. Я їм дуже сподобалася, особливо мамі, і вона дуже хотіла, щоб я познайомилася з її сином. Засватали тебе до нього, да? Виходить. Я не хотіла. Вона була така маленька, чуть-чуть товстенька. Я думаю, Боже, що ж там за син буде? Він виявився високим. Ну, між нами зразу така промайнула іскорка, і ми зразу пішли гуляти. А чим займався твій перуанець? Він продавав землю. Батько в тій же сфері, що й чоловік. Мама в нього дизайнер. Мою першу сумку Louis Vuitton подарив мені він. За мною до нього ніхто настільки не проявляв уваги, як він. Я, чесно, я була впевнена, що це просто мій джекпот. Думаю, нарешті мені в житті повезло. Він дуже красиво за мною ухажував. Він замічав кожну деталь. Я не мала права навіть відкрити перед собою двері. Він отак от літав з одних до других. Ми десь сиділи якась вечеря. Він дивився, щоб в мене весь час був повний бокал. Оце, що мама йому дала таке виховання, таку увагу. Це, звичайно, мене підкупляло. Перший дзвіночок, мабуть, на що мені варто було звернути увагу. В них великий будинок, величезний, з басейном, двохповерховий, але він жив з батьками. І це тебе збентежило? На той момент, розумієте, в мене не було якогось прикладу сім'ї. Я не знала, як це правильно, неправильно, що чоловік живе там з батьками. Ну, живе та й живе. Ну. Я з ним познайомилася в червні, в кінці вересня він мені зробив пропозицію. Це 3 місяці? Да. Да. Як мені це знайомо? Весілля було в Перу, ми його так, ну, воно відбулося через 2 тижні після пропозиції, все дуже швидко, швидко, так. Все організував чоловік зі своєю мамою. Чим тобі це все обернулося? Ну, давай розказуй. У нас почались проблеми зразу після весілля, в нас дуже сильно влізало у відносини його мами. Дарує мені нижню білизну і каже: «Одягай, Карлосу сподобається». О май. І в мене зразу питання: звідки ви знаєте, що подобається моєму чоловіку і вашому 36-літньому сину? Блін, це капець. Це якесь кіно перетворюється на якусь комедію, не дуже смішну. Вона сунула носа всюди, ну, навіть в наш секс. Вона мені давала якісь поради, роби так, бо Карлосу так сподобається. Я ж знаю, я ж його мама. Я почала, звичайно, возмущатись, але він замість того, щоб захищати мене, він ходив до неї, це їй розказував, і мене виставляли як дурочку. У ситуаціях, де матір і дорослий син перебувають у симбіотичних стосунках, дружина завжди буде на другорядних ролях. До того ж, жінка стає інструментом психологічних ігор між цими родичами. Адже в таких конфліктах чоловік зазвичай підіймає власне его, травмоване його матір'ю. А матір самостверджується на фоні невістки. І ця гра триває між ними з самого дитинства. Тож, якщо ваш чоловік не хоче відокремитись від матері, ваші спроби це вирішити – це як намагання вилікувати алкоголіка, який себе таким не вважає.
У нас починалися якісь такі маленькі непритирочки, а потім він почав пізно приходити додому. Я йому пишу, він не відповідає, ти де. І я заходжу в його Фейсбук. Угу. І бачу там переписки з дівчатами, я в клубі, приходи, там вже столики зняв. У Фейсбуці приходить повідомлення, коли хтось заходить з іншого гаджету на твою сторінку. І він дуже швидко появився, звичайно, що на зв'язку, він рознервувався, просто він не врахував, що я не буду це терпіти. Скільки це часу пройшло з моменту вашого одруження? Дуже швидко. Після весілля, я так розумію, він зрозумів, що я вже нікуди не дінусь. Як ти гадаєш, навіщо тоді він одружився? Він одружився на картинці. Для Перу бути лікарем – це досить високий рівень. Вони мене завжди так комусь і представляли. Це Юля, вона з Європи, вона хірург. Це вони її як цінну статуетку придбали, аби перед друзями вихвалятися. І я просто для себе сіла, думала, поки в нас немає дітей, можливо, це варто все зупинити, щоб я потім не страждала все життя. Сказали, що в мене там екзамени якісь важливі, і я поїхала в Київ. І вже вдома я йому сказала в Києві, що я хочу розлучитись. Він мене не тримав, типу, хочеш іди. Скільки часу у вас так відносини продовжувалися до того моменту, коли ти вирішила з ним розлучитися? От в лютому, в кінці лютого я вирішила. В червні ви зустрілися кілька місяців. Але 5 березня я узнаю, що я вагітна.